Експрес-лабораторію з тестування на ВІЛ та вірусні гепатити розгорнули в холі одного з тернопільських торгових центрів. На тестування прийшов Ігор Мудрик. Хлопець каже, такий тест робить вперше. Часто треба проходити, тому що заразу можна будь-коли підхопити. І, це обов'язкова міра, я рахую так. Раніше я навіть не цікавився тою темою, але думаю, це дуже важливо для свого здоров'я. Збір крові робить лаборантка Ольга Чапльовська. Каже, на результат тесту потрібно чекати 15 хвилин. Тест проводиться, забір крові з пальчика, ланцетом ми прополюємо. Набираємо достатню кількість крові, розкапуємо тест касету, луночки. Для кожної інфекції використовується своя окрема луночка. Швидкий тест на ВІЛ та вірусні гепатити під час акції зробила 21 людина. Усі результати негативні, розповіла завідувачка відділення профілактики та лікування ВІЛ-інфекції СНІДу Тернопільського обласного медичного центру соціально-небезпечних захворювань Софія Заєць. За її словами, від початку цього року в області виявили 87 ВІЛ-інфікованих людей. В нашій області таких людей є близько 1000 людей. З них приймають лікування, це є 736 людей. Ось є люди, які внутрішньо переміщені, які звернулися до нас з інших областей, отримують у нас лікування теж, це зовсім без проблем. На обліку в нас є 27 дітей, з них 13 вже є з діагнозом ВІЛ-інфекція, і решта дітей знаходяться на обліку, на монітору. Це діти, які народилися від ВІЛ-інфікованих матерів. Вони народжуються здорові, якщо мама лікувалася, але в нас на обліку вони спостерігаються на моніторі півтора року. Тенденція до росту є, незважаючи на те, що кількість обстежень падає з кожним роком, зменшується, кількість виявлених пацієнтів збільшується. На вірусні гепатити, зрештою, якщо маю статистику тільки тих людей, які у мене на обліку, тобто ВІЛ-інфіковані, на сьогоднішній день у мене 130 людей. Це люди, які мають підвершений скринінг на гепатит С. Тетяна Панченко, Андрій Прокопів, Суспільне новини, Тернопіль.